Привіт, Улі! Компанія Huawei, схоже, вирішила полегшити для чоловіків питання вибору подарунків для своїх коханих, випустивши у світ нові TWS-навушники FreeBuds Lipstick. Fashion is my profession. Саме такою фразою, напевно, керувались творці дизайну цих навушників у вигляді червоної помади. Форма, безумовно, привертає увагу та захоплює. А от як щодо змісту? Зараз дізнаємось. Те, що виробник зосередив свої зусилля на дизайні цієї моделі, помітно одразу з коробки. Вона дуже презентабельно виглядає, та ще й ароматизована, щоб підкреслити люксовість гаджета. Сам кейс навушників металевий з глянцевим чорним покриттям та декоративною золотистою гранню. Кришка кейсу фіксується магнітами, але, на відміну від більшості моделей навушників, повністю знімається з корпусу. Роз'єм зарядки Type-C, багатофункціональна кнопка та індикатор заряду розміщені на нижній частині корпусу. Під кришкою розташувались яскраво-червоні навушники, між ними індикатор. Дизайн самих навушників – точна копія FreeBuds 4, огляд яких ви можете переглянути за посиланням вгорі. FreeBuds Lipstick так само виконані у форматі вкладишів та мають чудову ергономіку за рахунок своєї форми та незначної ваги. Добре фіксуються у вухах, не випадають при рухах та ще й виглядають як стильний аксесуар. Як і іншу гарнітуру Huawei, FreeBuds Lipstick можна під'єднати до телефону напряму через Bluetooth або за допомогою фірмового застосунку iLife. Керування навушниками інтуїтивне. Подвійний тап відповідає за play-pause, а також дозволяє прийняти чи завершити виклик. Про датчики положення у FreeBuds Lipstick також не забули. Тому при вийманні одного навушника з вуха відтворювання автоматично стає на паузу та відновлюється при поверненні навушника на місце. Тривале утримання вимикає або вмикає ANC, а також відхилити дзвінок. Свайп по ніжці регулює гучність, вгору збільшує, вниз зменшує. Звучать FreeBuds Lipstick суперово, мають об'ємне звучання, достатньо деталізоване та чітке. За замовчуванням навушники мають потужні баси, чисті середні частоти і стримані високі, які добре себе поводять навіть на високій гучності. Шумозаглушення у новинці також реалізовано дуже добре. За відчуттями нівелюється більша частина низькочастотних шумів. Звичайно, відсікти весь шум у навушниках-вкладишах неможливо через сам формат, але ANC в Lipstick спрацьовує досить впевнено. З телефонними розмовами навушники також добре справляються. Обидва співрозмовники чудово чують одне одного. В шумних місцях вас буде чути трохи гірше, оскільки система шумозаглушення буде працювати і проти вас також. Щодо ємності акумуляторів, в кожному навушнику по 30 мАч, в кейсі – ще 410. Виробник стверджує, що навушники протримуються до 4 годин прослуховування без ANC і до 2,5 годин з увімкненим шумозаглушенням на середній гучності. Заряджений кейс, в свою чергу, забезпечить до 22 годин автономності без ANC або ж до 14, якщо її використовувати. Заряджаються навушники від кейсу приблизно годину. Стільки ж потрібно буде, щоб зарядити сам кейс. Знайомство з FreeBuds Lipstick може завершити висновком про те, що нова гарнітура від Huawei – це не тільки гарна та незвичайна обгортка. За зовнішнім яскравим дизайном приховується чудова якість звучання, гарне шумозаглушення і якісні мікрофони, а також зручне сенсорне керування. Тому ці навушники можна сміливо радити не тільки в якості стильного аксесуара, але й для приємного використання за безпосереднім призначенням. Звичайно, вартість гаджету виходить за рамки середнього бюджету, але краса вимагає жертв. Тим більше, якщо вона належить до класу люкс. Обирайте гарні і функціональні речі. До нових зустрічей, па-па!